Декомунізація на Дніпропетровщині триває. У вересні 2017-го дніпровські активісти звернулися до Верховної Ради з проханням перейменувати Дніпропетровську область на Січеславську. Влада взяла до уваги пропозицію. Але враховуючи складну процедуру перейменування області, питання й досі на розгляд не винесли. Втім, активісти не вгамувалися. Тепер свої ідеї намагаються донести до адміністрації президента. Назва Дніпропетровська область не може бути залишена такою, як є, тому що вона підпадає під закон по декомунізації. Тому ми сподіваємося, що все-таки ми дали першу хвилю ініціативи. Верховна Рада знає про те, що є така ініціатива громадської організації. І тепер хочемо зробити ще одну хвилю повідомлень вже в інтернет-просторі про те, що є значна частина активних діячів громадянського суспільства, які бажають бачити нашу область перейменовану на Січеславську. За словами ініціаторів перейменування області, вибір нової назви є логічним з огляду на історичні факти. У петиції зазначають, на території області існували всі головні козацькі січі, тож вона дійсно є колискою козацької слави. Це додатково спрацює на впізнаваність регіону в Україні та світі. Таке позиціонування, саме Січеславська область, дозволить нам нашу область дуже цікаво поставити, показати з точки зору туризму. І чим ми з вами можемо бути цікавими в Україні, це, зокрема, козацтво. Для ухвалення ініціативи петиція повинна зібрати 25 тисяч підписів. Населення Дніпропетровської області складає близько 3 мільйонів. Ми послухали думку випадкових перехожих, чи до смаку їм жити у Січеславській області. Негативно. Як-то це, ну, внесе путаницю. Нейтрально взагалі. Особисто мені не зовсім подобається на Січеславську перейменування. Мене повністю влаштовує Дніпропетровська. Ну, якщо це єдиний варіант, то я думаю, що треба ще думати. Але, наприклад, як за аналогією з містом, да, якщо б вона стала, наприклад, Дніпровською, то взагалі б не було жодних запитань. Вполне нормально і адекватно. Ну, чому? Ну, не вижу в этом никакой проблемы. Ви розумієте, як я виросла в місті Дніпропетровськ. И для меня это как-то, ну, непривычно. И я не считаю это первой необходимостью. Я считаю, что есть вопросы более необхідні, які треба вирішати, ніж перейменування вулиць. За петицію проголосували вже близько сотні людей. Термін збору голосів – 90 днів. Стас Коновалов, Макс Бодриченко, новини 9 каналу.